Всім привіт, мене звати Юлія, я зараз мешкаю в Чорногорії. І знаєте, якась така ностальгія трішки прийшла і вирішила вам розповісти про роботу аніматорів у турецьких готелях. Тому що мене часто це запитують, в принципі. Ну, ви знаєте, що на початку сезону я як хореограф набирала танцюристів. І це всі такі, така класна зарплата, все, ми будемо працювати 24 години на добу, це просто супер. Це, ну, реально, колись зарплати були шикарні. Зараз, я не знаю, я вже декілька років не працюю, але для нашого міста це було шикарно. І проходило буквально місяць-два. Ой, що це за копійки такі? Це просто ми як раби тут пашемо. Ніхто більш працювати не буде за такі копійки. Це просто неможливо. Цієї зарплати ні на що не вистачає. Розумієте, да? Тобто за кордоном люди, і не тільки за кордоном, всюди люди працюють, плюс з цієї зарплати вони платять комунальні послуги, вони платять оренду, вони купують собі щось їсти. То, коли ви працюєте в готелі, в анімації, ви берете просто чисту зарплату і кладете собі у кишеню. Тобто вас кормлять 24 години на добу. Не треба комунальні сплачувати. Ну нічого. Ви просто, можливо, поповняти телефон. Ну, але це теж ваші якби особисті проблеми. Це не вимагають на роботі. Маєш телефон? Добре, не маєш, це твої проблеми. Ось, і да, і це в нас зажиралися постійно, вже їм не вистачало цієї зарплати. Дехто, ну, от він отримує цю зарплату, та? І треба все купити. Тому що в Туреччині це, ну, катастрофа, все дуже гарне. І все треба додому, звичайно. Та? Я кажу, ти купила на тому тижні джинси. Юля, це не такі джинси, ти що не розумієш? Це там темно-сині були, а це світло-сині. І кишені тут не такі. Кажу, добре. Ми одній дівчинці закривали валізу всі разом. Валіза 30 кілограм. Ми просто на ній стрибали, щоб просто закрився замочок. Тому що, я кажу, сонце, на що тобі стільки поясів? Треба. Та як без поясів? Я кажу, добре. В тебе трусів, в мене за все життя стільки не було. Розумієш, на що? І ти ще мої взяла. На що ти мої взяла? Ой, я переплутала. Кажу, я не знаю, ти такі парашути, мені здається, не носиш. Тільки в деякі дні. Ну, ви розумієте, є дівчата, які вони не можуть зупинитися, тобто, звичайно, хочеться завжди більшу зарплату, я нічого не маю проти, але, ну, як є, так є. Тобто, ви підписуєте контракт, і ви знаєте, на що ви маєте розраховувати. І в нас, я вам чесно скажу, деколи люди їхали додому з боргами, або з однією останньою зарплатою. Тобто, хтось може назбирати і потім купити квартиру в Анталії, а хтось... Називається, добре, мама, що я хоча б за ваші харчі не їв вдома ці всі місяці, коли мене не було. І таке буває. Нічого не можу зробити. У мене, до речі, це теж була проблема, дуже велика. Якщо я брала на базар певну суму, я могла йти пішки назад, тому що в мене навіть на маршрутку не залишалось. Я вам серйозно кажу. Просто на маршрутку 50 копійок не залишалось. Але коли я працювала в цирку, буквально місяць ми пропрацювали на виїздах. Ми подорожували по Україні, і коли я приїхала, я зрозуміла, що в мене нічого нема, тому що ми з сином все транжирили на базар, в кіно, в кафе, куди синочка захоче, туди ми йдемо. І я не збирала, хоча в нас дуже класна зарплата була, супер. І я зрозуміла, що ні, гроші дуже швидко уходять, а треба якось збирати на квартиру, треба якось, ну, з розумом до цього підходити. Як мене подружка каже, збирати, Юля, збирати. Ви де, не на полях збираєте ті гроші? Ну, ми так кажемо, так? Ви теж звикли заробляти. Ось, тому, звичайно, якщо у вас є хороші контракти, завжди згадуйте, що може бути гірше і менша зарплата. І тоді ви спокійніше будете відноситись до того, щоб витрачати всі кошти. А ще було теж, знаєте, коли ми зажиралися, десь це вже був п'ятий місяць, нічого нема в ресторані. Боже, ну нічого. Ви розумієте, оці котлети вже просто, оця риба, оце м'ясо, оці салати всі одні ті самі, оці креветки, оці торти, просто знову цим масляним кремом чи білковим перемазаним. Не хочеться. Це мені так говорили аніматори. Коли проходило 5 місяців, це в п'ятизіркових готелях, люди милі, ми працювали лише в самих шикарних п'ятизіркових готелях, тому що ми отримували хорошу зарплату.
Один сезон я ніколи не забуду, у мене дівчата, все, такий поганий готель, ми хочемо додому, нам так погано, ну просто нереально. І ми на один тиждень раніше, ніж мали закінчити, я кажу, господі, відпустіть нас. Хоча, звичайно, не хочеться втрачати зарплату. Чому? Тому що останні зарплати в анімації самі шикарні. Тому що на початку ти як придурок постійно ці репетиції, кожен день по три репетиції в день, ти йдеш вже мертвий, потім починається спека. 50 градусів спеки, ну тобі вже нічого не хочеться. Розумієте, навіть їсти важко в цій жарі. А в кінці нема ні спеки, ні репетицій, мало гостей. Ти просто насолоджуєшся Туреччиною. Ти нарешті спокійно можеш поплавати, поїсти. Ну, звичайно, є проблема, якщо в тебе таке велике шоу, дуже важке танцювальне шоу, ти не можеш на вечерю наїстися. Це була моя проблема, тому що я дуже полюбляю їсти. Я просто можу їсти не в себе. Я перший рік, коли працювала в готелі, я набрала 5 кілограм. 5. І це, ну, якби я не танцювала, я б набрала всі 10. Спокійно. Того, що ну, я дуже полюбляю поїсти. Але на вечері, ти коли їсиш, потім через годину в тебе шоу, в тебе просто все отсюди вилізе. У мене один раз так було, думаю, сьогодні легке шоу, знаєте, таке сьогодні такі два притупа, три прихлопа. Юля такі, 4 чебурека. Ще зверху червоним борщем така, знаєте, ну просто смак, а в нас готували, супер. І я танцюю і розумію, що в мене зараз ті чебуреки підуть через верх. Думаю, блін, Юля, я тебе просто загрублю, а танцювати ти змушений? Ну що ти скажеш, вибачте, будь ласка, люди милі, я отримую зарплату, але сьогодні я нажерлася, я танцювати не буду. Це просто був завал, це просто був завал. Так от дихаєш і танцюєш далі. І таке було. До речі, на другому контракті в мене теж було. Це якось зараз я так спокійно до їжі відношуся, а раніше в мене просто зальот був по цьому питанню, я теж так наїлася. І я розумію, що я навіть на сцену не можу вийти просто. І всі ходять такі, боже, бідна дитинка, її не кормлять, вона голодна. Це було не в готелі. І тому вони думали, що ми просто з голоду пухнемо. Розумієте? А я не то, що з голоду пухла. Мені оце, бос, ви вишенку їсть будете? Мені ще вишенки не хватало наверх, тому що отут вже все стояло, отут, отут. Да, оце в мене є такий гріх, я дуже люблю їсти. Просто, напевно... Через те, що і, напевно, через те, що в мене нема багато фінансів, я не купую багато їжі, в мене нема часу на це. А так би я вже не влазила ні в які двері. Розумієте, мені треба було б шукати квартиру з особливим входом таким, круглим, щоб Юля закатувалася туди. Да. І уявляєте, оці дівчата, троє, знаєте, як на підбор, з ними батько Чорномор, сиджу я напроти них. В аеропорту, думаю, ну все ж, поїхали раніше на тиждень, ну вже добре, вже. Аби не нили мені, аби не тріпали мені нерви, що вони хочуть додому. І вони такі, ми ще не взлетіли, ми ще не вилетіли з Туреччини навіть. Вони такі, ой, знаєте, так вже прям хочеться вже в готель, прям так засумували. І я думаю, в смислі засумували? Я зараз когось трісну. Я просто зараз когось трісну. Я говорю, в смислі ви засумували? Ой, ти знаєш, Юля, вже прям хочеться на роботу, прям заскучились так. Я думаю, Боже, будь ласка, тримайте мене всі, бо я зараз когось двину, просто двину. От розумієте, наша людська натура, в тебе є все, в тебе є їжа, в тебе є робота, тобі платять гроші, нам щось не нравиться, ми зірки поїдемо додому. Ще літак не сіли, все, ми вже засумували. Це така дурна риса, до речі, в мене її немає. От я насолоджуюсь, в мене дуже багато дурних рис, дуже багато, жахливий характер. Просто, ну, слово «не подарок» до мене навіть не відноситься, це не подарок, не подарків. Але от я звикла, от тут, зараз мені добре. У мене немає такого, ой, якби то я була там, а якби то… Ні, в мене такого немає. Я вела активіті, латиноамериканські танці та танець живота, якраз в 3:30 дня, ну, просто в саму спеку. Я розумію, що це було на сцені, там, в принципі, була тінь, але все рівно, між тим. Я коли збирала людей,
Я думаю, хоч би ніхто не прийшов, хоч би ніхто не прийшов в цей час, 50 градусів спеки. Що ви думаєте, приходили люди? Але мене дивувало те, що коли я виходила на пляж, тому що ми закликали людей, не всі знають розклад, знаєте, ніхто там не буде сидіти, дивитися, що там в нас є в готелі. Ти сам маєш ходити і розповідати. І були жіночки, які в 3 години дня, вона вже чорна, розумієте, вона вже чорна. І вона лежить і засмагає. Тому щоб я за свої гроші в 3 часа дня набиралася оце на собі на голову сонячного проміння, яке може визвати рак шкіри, тому що ну, що забагато, то не здраво. І таке було. Але вже коли починалося активіті, все нормально. Я вже входила в ритм, мені вже подобалося, просто мінус 2 кілограми, а деколи 3, в залежності від температури повітря. От. І так само і на зарядку. Ти ж думаєш, ходиш таку, думаєш, тихо будеш кричати, щоб ніхто не почув, просто ніхто не почув. А вони всі такі, раз, спортсмени. Спортсмени чого? Того, що всі хочуть пожерти в ресторані. Розумієте? Тобто, чим більше вони скинуть у мене, тим більше вони можуть собі дозволити тортів. До речі, я на водній гімнастиці завжди, мене, ну, повинно було півгодини бути. Але я ставила такі мелодії, дуже класні, самі тягають. Зі мною діджей сварився просто. Каже, Юля, я тебе приб'ю. Я тебе просто приб'ю. Ти мені самі фішкові такі мелодії забираєш на свою дурнувату водну гімнастику. Я кажу, а що я з тобою зроблю, коли ти починаєш нормальні мелодії ставити після часу ночі? А анімації вже немає. Мені коли? Побалдіти треба. А що ви зрозуміли, коли йде класна мелодія, ти не розумієш, наскільки ти велике навантаження фізично дав на свій організм. І в мене не було такого гімнастика водна, такого два притопи, три прихлопа. Ні. В мене була спеціальна школа спортсменів. Я надивилася всі самі класні рухи, сильні такі, реально, які можна було накачати мишці, які можна було, ну, щоб якось кілограми зійшли, мені це не дуже добре було, я все не могла набрати. Але дівчата в кінці завжди водної гімнастики, така, ну все, дівчата, один лишній тістечко сьогодні можна їсти всі. Ура! Побігли в ресторан. Так, ну тому, знаєте, коли ви в готелі, завжди цим користуйтеся. Є активіті, пішла. Того, що, знаєте, тоді можна собі нормально поїсти, розслабитись. Знаєте, така совість не мучить, що ти набрала. Того, що ти, вибачте, зиму, весну, осінь ти ходила в спортзал, щоб бути в хорошій формі. І ти приїхала в турецький готель і така, добрий вечір, хліборобом плюс 5 кілограм. Це в кращому випадку. Я легко набираю, якщо я нічого робити не буду. І просто буду їсти цілий день. У мене просто нема можливості такої. Да. Тому обов'язково приїхали в готель, дивитись, де є які активіті, хто яких веде. І вперед. Воно півгодинки, воно не завадить. Єдине, будь ласка, якщо у вас є якісь проблеми зі спиною, взагалі якісь фізичні навантаження вам заборонені, ви про це не повинні забувати. І ви знаєте, які рухи вам заборонено робити. А так, приходьте на активіті. Цілую вас, люблю і обіймаю. У мене, чуєте, стукає. От зараз буде під'їжджати поїзд. Якраз, знаєте, дочекався до кінця цього відео. Всім бажаю миру, душі, любові, благодаті, мудрості. І зі святами.